злости, что я просто в кадре. Ростик, Римка, у меня такое прекрасное прізвище, прекрасно просто. Він після кожного фото показує, якщо ми співпадаємо разом, у нас така нагорода, розумієте. Хороший фотограф, ви кажете, туди Олімку, туди носика, туди поля, як шилу крутять. Мене надихають мої діти, коли вони щасливі, здорові, коли вони сміються. Саме діти нас роблять щасливими, саме діти роблять нас іншими. Часто кажуть, що ти так торкаєш такі нотки душі. Мені це подобається, що я викликаю у людей якусь емоцію. Просто співаю від щирого серця, віддаюся на всі 100. І оцей момент людяності – це людяність. Ці ази пісень, вони для мене дуже важливі. Шукайте себе, вдосконалюйтеся. І пам'ятайте, що ви один такий на всьому світі. Співачки Тоня і Ніна Матвієнко, мама і донька, з'явилися разом. Це єдина дуетна робота у фотоальбомі. Це голос і душа України. Це справді душа України. Мати Антоніна і Ніна Матвієнко! Зустрічайте душа нашої країни. Тонечки, мої рідненькі, я вас люблю. Це єдиний портрет Лізі дует, тому що я не міг просто це зробити і роз'єднати вас. Ви для мене душа України. Я дуже вам дякую. Я щаслива. Росик, ми любимо! Дякую, подякуємо нашим подарунки. І подарунки, і наша партнерка, що у вас є сюрприз. Давай трошки поспіваємо, а потім перепустиш. Доброго вечора! Yeah.
коза, ты сразу мінусовку запустила. Слухай, це ж в цьому році в мене ювілей. Ні, він знає, що буде фото на афіші. Я хотіла тобі сказати, я колись так боялась і не могла уявити, яка ж я буду в своїй 16. І тепер я знаю, що я саме така, як на твоєму фото. Просто бомба. Я скажу, що у юності 21 рік, тобто 42 роки, майже без фотографій жила моя юність і моє життя, і моя жіночість. І нарешті, хоч і бабусю, але такою гарною. Дякую за натхнення. Дякую за увагу. Браво вам! Ви неймовірно крутий. Дякую, що ви курите. Частіше на сцені бувайте. Посумуємо, друзі, дійсно. Ну що ж, зараз увага. Самі найкращі. Історія люблю.